Зі слів Михайла Боднара, голови громадської організації «Захисники рідної вітчизни», за півтора року перебування на посаді теперішній голова Іршавської РДА не провів люстрацію, ігнорує відзначення державних свят та не приділяє достатньо уваги розвитку району. Спочатку ми требували там люстрацію в районі, там, особливо керівника апарату. Ну, з того і почалося. Тобто зараз беремо державні праздники, які, скажімо, День захисника батьківщини, не голова РДА, не його заступники, не керівник, навіть не були присутні на такому празднику. Крім того, пан Михайло нарікає і на стан доріг, навчальних закладів та інших соціальних об'єктів, яким мав би приділяти увагу голова РДА. Як бачимо, сніг зійшов, слава Богу, вже давно. Дороги так, як не робили і не роблять, вже обіцяють в кінці літа. До того ж, є випадки у районі, коли учасникам АТО не виділяють землю, хоча військові б мали отримувати її в першу чергу. Тим не менше, останньою краплею, каже Михайло Боднар, стало ігнорування Олександром Горіним відзначення Дня добровольця, який той, зі слів військового, відмовився навіть святом називати. У понеділок я, як завжди, зайшов перед праздником, що є такий праздник, ну вони сказали, що такого праздника взагалі немає, хоча в нас більше 52 добровольців. Для повної картини цієї ситуації ми звернулися за коментарем до голови Іршавської РДА Олександра Горіна. Чиновник запевняє, всі звинувачення безпідставні. З приводу люстрації каже, що цю процедуру пройшли всі держслужбовці, а не довіряти рішенню правоохоронних органів, які, власне, і проводять відповідні перевірки, він не має причин. Вони проходять прокуратура, СБУ, поліція, там, не знаю, медицина, освіта. Тобто, ще раз, повністю, такий от пакет документів на кожного працівника адміністрації є. Якщо у служб до них немає якихось питань, ну, іменно таких, то тоді вони і працюють. Щодо неналежного стану дорожнього покриття, то голова РДА дійсно апелює до погодних умов. Є нарікання на автошляхи, але у фонді регіонального розвитку вже є декілька проєктів. І невдовзі реконструкцію транспортних сполучень, запевняє чиновник, відповідні служби розпочнуть. В принципі, латочний ремонт зроблений, в принципі, да, Мукачево, Іршава, ну, зроблений, да, і наш теж, як говориться, район теж, да. Іршава зараз теж приводиться більш-менш, як говориться, в порядок. Проходять тендерні процедури, тобто, ну, це просто якийсь процес, алгоритм дій. Тобто, ну, не рішається отак, от, як говориться, по щелчку, сьогодні поламалось, і завтра, ну, як говориться, вже там отремонтовано. Не хочеться робити латочний ремонт. Тож бути капітальний ремонт, щоб дорога, як говориться, дійсно стояла. Щодо виділення землі військовим, то голова РДА запевняє, що всіляко сприяє учасникам АТО у вирішенні будь-яких питань, в тому числі і земельних. Ось у нас було подано заяв 225 на земельні ділянки, виділено на сьогоднішній день, надано дозволів на розробку та проєкту землеустрою 157, надано відмову 50 одиниць. Щодо відмов, то, як зазначає Олександр Горін, часто є випадки, коли військовий просить конкретну ділянку землі, а її віддають іншій людині. Про таку ситуацію говорив і Михайло Боднар. Нам прийшла відповідь про, що земля є пайована, теж на Прибожавська сільська рада, а через місяць вона оказалася у ОБХСників. Один взяв на себе ОБХСник, нам вже прийшла відповідь, а другий ще й на жінку взяв, бо він вже десь отримав ту землю в другому місці. У такому разі, каже голова РДА, слід звернутися до голови села та депутатів, які зазвичай і приймають такі рішення. Щодо закидів у ігноруванні відзначення державних свят, зокрема Дня добровольця, то ці звинувачення повністю невмотивовані, вважає чиновник. У нас були заходи, які були в районі. Це у нас в селі Білки проходив свято шанування пам'яті загиблих січових стрільців. Вот. І на наступний день у нас в Хусті проходило на Красному полі теж мероприятие. І ми та адміністрація там, звісно, як говориться, присутствовали. Цей день совпав з Днем добровольця. Тож варто сподіватися, що обидві сторони дійдуть до компромісу.